Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні я зарубала одну із своїх курочок. Я вам вже розповідала, що в мене йдуть кроси, м'ясо яєчного направлення. Мені подобаються такі кури, так як вони гарно несуться, вони дуже зарані починають нестися. У 5 місяців вони вже несуться, входять в полову зрілість. Гарні кури, гарні півні. Отака курочка. Подивіться, жирна, жирнюча. Від їжі не відходила. Я важила, коли зарубала, вона була 3,5 кг. Ну, я тут, думаю, відійде десь пів кіла. Тут, як бачите, киші, лапки, голова. Ну, 3 кг буде курочка. Зараз я розберу, подивлюся, покажу вам, які стегенці. Зразу видно, правда, яка гарна груднина в цих курей. Ну от, такий вигляд моя курочка я розібрала. Хочу сказати, в них дуже ніжне м'ясо, дуже-дуже ніжне. Ось такі стегенечка, гомілочки, такий окорочок. І ось така гарненька груднинка. От за що мені подобаються м'ясо-яєчні кроси. Є і яйце, і є ще сім'ї їсти. Покажу зараз вам, скільки я з неї вийняла жиру. Подивіться, на цьому жиру дуже смачна картопля жарена. Ну, а так, дорогі мої друзі, коротенький показала вам огляд своєї курочки. Ще раз скажу, що це м'ясо яєчний крос Red-Bro. На все добре, дорогі друзі. До зустрічі!